Протягом листопада у виставковому залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв триває виставка робіт до Дня захисту Чорного моря. Запрошуємо насолодитися морськими пейзажами і не тільки. Дев'ятого листопада, у День української писемності та мови, у бібліотеках Миколаєва стартувала соціокультурна акція «Читаймо українською». Всі охочі можуть взяти участь у різноманітних мовно-літературних заходах, голосних читаннях і поетичних марафонах. У п'ятницю, 11 листопада, о 18-й годині Миколаївський обласний театр «Ляльок» запрошує малюків на виставу «Машенька та ведмідь». А у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі цього дня дають комедію «Гарнір по-французьки». Початок о 18:30. Субота, 12 листопада. О 17:00 Миколаївський обласний театр «Ляльок» запрошує на виставу для дорослих «Ханума». У неділю, 13 листопада, о 17-й годині, центральний міський стадіон чекає всіх охочих на матч команд «Миколаїв-Скала», місто Стрий. У кінотеатрі «Юність» даватимуть виставу «Зверські історії». Початок о 19-й годині. Бажаємо продуктивних вихідних!